Близько 3000 так званих економних електролампочок виявили в рові біля дороги з села Черняхівці до Охримівців 14 вересня. Люди, які викидали сміття, побачили небезпечну знахідку і повідомили управління екологічної безпеки. Далі звістка дійшла до сільського голови Черняхівців. Звідки взялись ртутні електролампочки у рові біля дороги – версія одна. Така наша версія. Лампочки є гарантійними, але деякі не служать 3 роки. Вони, відповідно, покупець, який придбав ту лампочку, несе її на обмін. Ти використаєш лампочки, які повинні були йти на утилізацію. Ті лампочки, щоб не затрачати коштів на утилізацію, утилізували в нас на нашій території, в нашому рові. Така версія небезпідставна, каже Марія Кіпибіда, бо утилізація однієї економ-електролампочки коштує більше 5 гривень. Якщо їх назбиралось близько 3000 штук, сума немаленька – понад 16 тисяч гривень. Орієнтовна сума складає десь 5,5 гривень. Потрібно для утилізації одної лампочки. Скільки їх буде відомо завтра, тому що неозброєним оком, є пару тисяч штук. На місце небезпечної знахідки відразу виїхали рятувальники, працівники санепідемстанції та фахівці екологічної інспекції. Після обстеження виявили, що випари ртуті перевищують норму тільки у самому рові в 4 рази. Вже біля дороги чи в навколишніх селах перевищення випарів ртуті немає. Крім цього, на пробу взяли ґрунт із забрудненої ділянки. Земля також в нормі. Результати вимірів повідомили і мешканцям навколишніх сіл. Було проведено заміри наявності парів ртуті на місці. Значить, на місці в самому джерелу було перевищення в 4 рази. За межами ближче до населеного пункту, де житлова зона, значить, заміри показали, що все в нормі. І взяті проби ґрунта, також немає признаків, що перевищення важких металів. Ртуть, вона важка, і пари вони розчиняються в повітрі, і це не так страшно, як малюють про ртуть, розумієте, нічого страшного немає. Правоохоронці шукають власника чи того, хто позбувся токсичних відходів, викинувши їх у рів. Порушника чекає штраф. Тим часом в управлінні з питань надзвичайних ситуацій пригадують випадки, коли серед небезпечного сміття на стихійних сміттєзвалищах знаходили отрутохімікати чи незнайомі ліки. А от ртутних електролампочок та й у такій кількості такого у нашій області ще не було. Завтра працівники відповідної фірми, яка займається утилізацією, заберуть лампочки звідси. А поки що територію, де висипали пачки з лампочками, обгородили. Леся Маньковська, Антон Киричук, Провінційні вісті.